Новорічним подарунком для Слов'янського району стало відкриття моста біля траси Київ-Харків-Довжанський. В останній день 2016 року в селищі Семенівка відбулося урочисте відкриття споруди. Команду відкрити міст в режимі телемосту дав сам президент України Петро Порошенко. Очевидно, що саме тут найбільш важливе місце, де ми маємо вітати і дякувати. За кілька хвилин, годин, вся Україна, забувши на мить про проблеми, про турботи, з мріями та надією зустріне 2017 рік. За інформацією Служби автомобільних доріг у Донецькій області, габарити відновленої штучної споруди – 97 метрів в довжину і 9,5 метри в ширину. Ширина тротуару з обох сторін проїжджої частини – майже метр. Міст довжиною 97 метрів. Шириною проїжджої частини 9,5 метрів завершено. Будівництво відбулось 12 вересня цього року. Наші маріупольські будівельники в найкоротший термін, незважаючи на погодні умови, зробили все, щоб вчасно здати цей міст. 33,8 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку, з обласного бюджету допомогли нам відбудувати цей міст. Тут, на цьому місці, на зруйнованому мосту був напис «Тут був руський мир». Сьогодні тут нема ніякого руського миру. Тут будується модерна європейська Україна. І дякую вам, дякую українському народу за підтримку нашої команди у відбудові Донеччини. Я впевнений, що в наступному році по цьому мосту сотні тисяч наших співгромадян поїдуть у відвойований нами Донець. Дякую вам. Дякую і чекаю на наказ відкриття руху. В останні години 31 грудня за участю президента України і сенаторів США Джона Маккейна, Лінсі Грем і Еммі Клобучар рух по мосту через річку Казенний Торець було відновлено. Прошу забезпечити почати, точніше, процедуру відкриття обох мостів. З Богом! І слава Україні! Героям слава! Стрічку перерізали. По мосту проїхало 3 автомобілі. Також цей день було відкрито міст через Сіверський Донець в Сіверську. І на сьогоднішній день мости за дорученням президента відбудовано.